Леонід Данільчик. Сомалі. Звалище. Хвиля грайливо зашаруділа та увірвалась своїм гребнем у настил густого сміття на березі. Обурено спінилась і повернулась у Аденську затоку збирати нові порції непотребу. Юзеф мовчки дивився, як з морського сміттєвозу осипаються у воду каскади відходів. Людський прогрес створював чудове комфортне життя у розвинених державах. Цей далекий недосяжний світ струшував зі свого блискучого тіла відпрацьовану луску, громадив її у кораблі та щедро розсипав прибережними водами Сомалі. Загнана у криваву круговерть громадянської війни країна давно втратила контроль над своїми акваторіями, чим беззастережно користувались багаті сусіди. По лінії обрію посунувся рибацький траулер. Юзеф провів його поглядом і повернув голову до дядька. Іман байдуже чистив свою сітку від різноманітного сміття, виколупав понівечену алюмінієву банку та з розчаруванням оглянув продерту її гострими краями діру у неводі. «Чому вони звозять сюди усе своє лайно? Чому наші берега вкриті не білим піском, а смердючими рештками чужого благополуччя?» Іман мовчки зирнув на племінника і продовжив свою роботу. Юнак сплюнув собі між стоп, згорнув у жменю пісок та просипав на плювок. Знову заговорив, наче звертаючись до іноземних суден у затоці. «Вони виловлюють усю нашу рибу, а ти...» З люттю подивився на дядька. «А ти вигрібаєш у сітці лише їхнє сміття!» «Ну то що? Що?» зітхнув Іман. Простяг руку в напрямку моря. «Хто їм заборонить? Хто завадить?» Замовкли. Юзеф шумно сопів крізь широко розкриті гнівом ніздрі. Іман спокійно продовжив. «У нас немає влади, у нас немає флоту, у нас немає берегової охорони, у нас немає нічого, лише безлад і безперервні чвари». Облишив роботу та поклав племіннику руку на плече. «Може, ти зі своїми приятелями на дірявому човні проженеш цих сталевих монстрів?» Юзеф сіпнув плечем і скинув руку дядька. В словах Імана не було іронії, лише байдуже смирення. Юнак не повернув голови. Далі із ненавистю спостерігав, як свавільно панують чужоземні кораблі у водах батьківщини. Підвівся, відкинув босою ногою пошарпану сітку дядька, взяв свій автомат, що опирався дулом на стовбур дерева, уважно його оглянув. Погриз верхню губу. Подивився на ветхі човни серед спіненого хвилями звалища, перевів погляд на судна в морі. Потім на Імана. Зустрілись поглядами. Довго дивились один одному у вічі. Врешті дядько широко усміхнувся і кивнув. Риси Юзефа загострились. Він стиснув губи та кивнув у відповідь. Пропозиція Імана уже не видавалась саркастичним дотепом. Юнак рушив вздовж загромадженого сміттям узбережжя. Рейд. У каністрах, схожих на пивні кеги, плескалось пальне. Тара займала увесь простір човна. Пірати мостились прямо поверх бочок. Хвилі били борти та наполегливо намагались розгойдати хлипке судно або хоча б змити кілька його корсарів. Проте вугільно-чорна ватага вправно ковзала по слизьким поверхням без будь-якого наміру звалитись у море. Стволами догори тримали автомати. 3 човни стрімко наганяли рибацький траулер, що пізно помітив загрозу і тепер намагався хутко розвернутись та взяти курс на відкрите море. Капітан тривожно спостерігав за наближенням піратів. Його долоня тремтіла на важелі машинного телеграфу.
Залунали автоматні черги, і по борту судна затарабанили кулі. Це не несло загрози траулеру, тому капітан продовжував свій маневр. На човнах заметушились та замахали руками. Капітан пригледівся. Пірати вказували на центральну шлюпку. Там, у незручній позі, нескладний Мурен намагався втримати рівновагу із ручним гранатометом на плечі. Однозначно готувався до пострілу. Пробоїна нижче ватерлінії давала два варіанти розвитку подій – затоплення у нейтральних водах або причалювання до найближчого берега, смерть або полон. Капітан миттєво прийняв рішення. Смикнув важіль машинного телеграфу у положення «Стоп всі машини». Судно задрейфувало. Нахилився до мікрофону та віддав кілька різких, коротких команд. Корячись вимогам, матроси скинули трапи, і корсари хутко піднялись на борт. У опорі не було жодного змісту. Беззбройний екіпаж не міг нічого протиставити піратам. Дискусія. В нерухомій, чистій блакиті неба, наче акуратно просвердлений отвір, зяяв блідий, чітко окреслений диск сонця. Спресовані шари гарячого повітря тиснули один на одного та чавили об пісок недолугі людські створіння. Останні скупі краплі поту марно намагались охолодити кволі тіла європейців. Вражені тепловим ударом та зневодненням, немічно конали у вольєрі для худоби. Екіпаж траулера не ворушився. Кожен рух викликав нестерпну печію. Простір неначе абразивом ятрив опіки. Мухи провадили беззупинну екзекуцію над людьми, і лише ледь помітні рухи грудних кліток ознаменували, що в спечених тілах все ще холодяться залишки душ. Обабіч застигле повітря сколихнули події. Озброєні мурени жваво виводили із сараю полонених, втрамбовували їх у іржавий бус. Авто агресивно прохрипіло, але підкорилось водію та рушило геть. Пірати спрямувались до відкритого вольєру. Без зайвих слів та окликів, лише копняками та поштовхами перевели екіпаж траулера у благодатну задуху щойно звільненої тюрми, аби як зібрана з палок халупа видалась в'язням земним раєм. Захищені тінню люди ожили. В помутнілих очах з'явились тьмяні іскри надії. В приміщення увійшов Юзеф і млосним, байдужим поглядом оцінив полонених. Махнув рукою. Мурини внесли білі каністри із теплою прісною водою. Матроси кволо поповзли від стін до життєдайної вологи. «О, до камоці!» – звернувся до капітана Юзеф. Язик європейця важко відлип від піднебіння, і з губ видобулось щось нерозбірливе. Очільник корсарів з подивом схилив голову та присів поруч полоненого. Підтиснув губи і повільно закивав. Заговорив італійською. «Чому рибалки із далекої Італії шукають удачі у африканських водах? Середземне море стало надто тісним для європейців». Камоці, долаючи кволість, підвів погляд на Мурена. Понівечені капілярними розривами очі бранця виявили подив. Юзеф пояснив. «Я родом з півдня, там, де панували італійські колонізатори, там, де зараз кривавий хаос. Мій батько був заможнім торговцем, я отримав хорошу освіту, я міг мати майбутнє. А тепер я жебрак у північному Сомаліленді. Тепер я нікчема на уламку колишньої британської колонії». Примітка. До 1960 року Сомалі поділялось на дві колонії. Північ, Сомаліленд, належало до Британської імперії. Південь країни складало італійське Сомалі. Одо важко витихнув, очі прагнули сліз,
але повіки лише боляче дряпали поверхню яблук. Юзеф відгадав покуту капітана і підніс йому ковш із водою, щоб той зміг змочити обличчя. «Ми не винні, ми не причетні до війни. Ваша війна громадянська. Ви обкрадали нашу країну, тепер ви обкрадаєте наше море!» Гаркнув Юзеф і одразу підняв догори долоню, щоб заспокоїти своїх поплічників, котрі не розуміли італійської. Вгамував гнів та повів далі. «Ви грабуєте наші ресурси! Ви привозите сюди своє сміття! Ви...» Капітан опустив голову. Не мав наміру суперечити людині, котра за будь-яке необережне слово могла позбавити його життя, або залишити помирати від спраги. Пірат перейшов до справи. «Чому твої господарі не платять викуп? Їм байдужа доля своїх людей?» «Я не знаю». «Одо!» – повільно процідив Юзеф і боляче стиснув плече бранця. Камоці із зусиллям глитнув. Мурин знову подав ковшик, і капітан незграбно висьорбав із нього воду. Боязко зирнув на корсара та потупив очі. Пояснив. «Надто велика сума. Наше судно належить до невеликої компанії. Вона не здатна виплатити такий викуп». Скинув благальний погляд на пірата. «Відпустіть нас. Ми бідні рибалки. Ми лише робили свою роботу. Добували хліб на свої столи». «Ти, Одо, ти!» Юзеф прихилився до обличчя капітана. «Ти мешкаєш в будинку, в затишному будиночку на березі мальовничого берега!» Гаркнув. «Так?» Камоці скулився і машинально кивнув. Обличчя Мурина перекосила злоба. Скривлені губи продовжили карбувати слова. «А мій мальовничий берег всипаний щедротами твоєї цивілізації. Чому ти не лишаєш своє лайно на своєму узбережжі? Чому ти не ловиш рибу у власному морі? Чому я маю жити в сараї без води, електрики та каналізації?» Пальці Юзефа впились у плече капітана, і чоловік зойкнув. «Ти маєш заплатити за те, що ти забираєш. Сомалійці мають право на комфорт?» Знову гаркнув. «Так?» І далі спокійно повів. «Чи це лише прерогатива європейців? Може, тільки італійців? Скажи мені, Одо, я маю право на каналізацію? Діти Сомалі мають право на школу з каналізацією? Скажи мені, Одо!» Капітана затрусило. Він мовчки намагався глитнути пересохлою горлянкою. «Одо, ти кажеш, що ви не винні у нашій війні. Добре. Але чому ти вирішив прийти у Аденську затоку? Поясни мені, Одо!» Камоці мовчав. Юзеф терпляче чекав. Врешті італієць опанував себе і хрипло прошепотів. Ми звичайні рибалки. Ми наймані. Ми не вирішуємо, куди йти. Нам наказують». «Ну так чому твої господарі не платять? Їм байдужа доля ваша? Хіба твій будиночок з каналізацією на мальовничому березі...» «Одо, на березі якого моря твій будиночок?» «Тіренське». «На березі Тіренського моря. Хіба він не вартий твого життя? Твоя дружина, твої діти цінують більше свій комфорт, ніж свого чоловіка та батька? Скажи мені, Камоці!» «У них немає таких коштів. Будинок в іпотеці, в кредиті. Капітан схлипнув, але в організмі не вистачило вологи для сліз. «Відпустіть нас! Ми звичайні люди. Ми такі ж, як ви!» Останній аргумент викликав стриманий сміх у Юзефа. Він відпустив руку капітана. «Іди, Одо, іди! Забирай своїх матросів та йди! Ви можете наповнити каністри водою та йти!» Корсар махнув рукою на спорожнілі ємності. Підвівся та стер долоною зі свого обличчя веселощі.
Звернувся до усіх присутніх в'язнів. «За вас мають заплатити. Стільки, скільки ми вважаємо за потрібне. Вам нададуть зв'язок. Пишіть, телефонуйте. Ваше життя у ваших руках. Ваші долі залежать лише від вас, ваших господарів та тих, кому ви небайдужі». Юзеф зробив знак піратам. Мури не вийшли. Сам зупинився в проході та озирнувся. Зневажливо оглянув виснажених європейців. «Ви бачили, як звідси повезли ваших попередників? Скоро вони знову будуть насолоджуватись благами рідних домівок». Скинув рукою в сторону моря. «Звідси все видно. Ми дотримаємо своє слово. Нам не потрібні ваші життя. Нам потрібні гроші на відбудову країни». І вийшов. Екіпаж кволо підтягнувся до грубо сплетеної із палок стіни. Крізь шпарини проглядалась нездійсненна мрія. Корсари на шлюпках доправляли полонених на рятувальне судно. Відстань та втрата сил не дозволяли бранцям роздивитись, до якої держави належить корабель. Біржа. Башир витер долоні вологою серветкою та жбурнув її в урну. На різкий рух відреагував Юзеф. Відвернувся від вікна і з подивом оглянув наступну гігієнічну процедуру колеги. Башир усердно вичищав з-під нігтів неіснуючий бруд за допомогою зубочистки. Не відриваючись від кропіткого заняття, дебелий Мурин повільно промовив: «Аллах почув наші молитви». Юзеф смикнув губами, і Башир припинив діалектику, відклав зубочистку та продовжив. «Іран згоден передати нам ту кількість озброєння, яку ми зможемо оплатити». «Те озброєння, котре нас цікавить?» Башир розправив широкі плечі. Піджак боязко затріскотів швами. Здоровань скинув його і жбурнув на спинку стільця. Повільно оглянув скромно обставлене приміщення офісу. Юзеф провадив свої справи з аскетичною обмеженістю. Лише необхідне. Башир потер долоні та перефразував свою доповідь. «Те озброєння, за яке ми зможемо заплатити». Обійшов пошарпаний стіл і наблизився до вікна. Повів далі. «Ми маємо людей, достатньо людей, відчайдушних, відданих ідеї, вправних моряків, але на тих гнилих шлюпках танкер не захопиш. Рибацькі судна – це…» Башир скривився. «Це пуста забава. Нам потрібно оновити арсенал, а для цього нам потрібне фінансування, серйозні інвестиції». Юзеф пильно розглядав профіль Башира. Ім'я здоровання значило «той, хто приносить добрі новини». Що ж, частково Башир виправдав накладену на нього батьками місію. В пам'яті Юзефа спливли образи засушених трупів з італійського траулера, за котрий так і не заплатили викуп. Рейди не приносили достатньої виручки. Напади заледь покривали самі себе. Через постійне патрулювання узбережжя витрачалось все більше палива. Іноземні кораблі стали обережніші. Частішали невдалі спроби нападів через військовий супровід. За дрібні судна не виплачували викупи. Лишень деякі жалюгідні надлишки коштів ішли на покращення інфраструктури підконтрольної піратам території. Гроші здебільшого отримували занедбані школи. Юзефа категорично не влаштовувала така ситуація. Його амбітні плани сягали значно далі за банальне збагачення учасників захоплень. Він покусав губи та мовив: «Отже, ми маємо де взяти, але не маємо чим заплатити». Башир не відривав погляду від метушні на вулиці. З висоти 3-го поверху люди чомусь виглядали надто дрібними, наче знаходились значно далі від співрозмовників. Юзеф поглянув на приміщення банку на протилежному боці вулиці. Усміхнувся і повернувся до колеги. Знайшов рішення.
Висока, струнка, мов стеблина Муринка увійшла в приміщення імпровізованої біржі. Юзеф ввічливо усміхнувся в знак вітання, привстав та жестом запропонував відвідувачці присісти. Шановану вдову одного із своїх кращих корсарів Юзеф вирішив прийняти особисто. Хані скупо смикнула кутиками губ, завбачливо поправила хіджаб та вмостилась на незручний стілець. Мовчки, помахом руки, попросила дозволу впустити у приміщення її помічників. Юзеф кивнув, і охорона миттєво виконала прохання. Два міцних юнака заходились втягувати важкі торби всередину. По закінченню процедури Юзеф оглянув міст. РПГ-7 радянського зразка і солідний запас боєприпасів до нього. Оцінив на око приблизну вартість – $4000 США, але виписав пай на $500 більше. Хані оглянула отриманий вексель, підтиснула губи у вдячній, проте сумній посмішці. Красиве і ще молоде обличчя жінки уже вкрило павутиння передчасної старості. Муринка сховала документ, манерно попрощалась та покинула біржу в супроводі своїх помічників. Юзеф роззирнувся. Його підлеглі інтенсивно видавали місцевим мешканцям корсарські векселі в обмін на готівку. Видобув із шухляди абияк складені пачки доларів та переніс їх у сусідню кімнату. Три худенькі підлітки під наглядом Башира хутко сортували банкноти, відділяли місцеві шилінги від іноземної валюти та складали по номіналам. Здоровань поважно сидів на імпровізованій табуретці із щільно спакованих купюр. Юзеф байдуже кинув принесений набуток на купу грошей. Підлітки стрепенулись. Один з них піднявся, вибрав навмання набитий пакет та витрусив на підлогу інвестиції місцевого населення. Ідея Юзефа виявилась проста та банальна. Він відкрив щось на зразок державного займу. Пересічні громадяни приносили гроші та зброю в обмін на паї, котрі гарантували у разі вдалого рейду неймовірну вигоду. Люди вірили у прибутковість операції, адже на їхніх очах корсарський синдикат рішуче розростався. Лояльність до піратів, як до уже фактично місцевої влади, сягала найвищого рівня. Юзеф старанно слідкував за тим, щоб увесь незадіяний у військовій підготовці надлишок коштів вкладався у розвиток цивільного благополуччя. Башир підняв очі на свого патрона, показово обвів поглядом забиту грошима кімнату і широко засвітив білосніжним парканом дебелих зубів. Промовив: «З такими темпами я за 2 тижні можу упевнено замовляти новий арсенал». Усміх перетворився на агресивний оскал. «Незважаючи на те, що ми переконані суніти, шиїтському Ірану так остогидло домінування Саудівської Аравії в регіоні, що він готовий нам передати мало не весь свій Каспійський військовий флот». Примітка. Сунізм та шиїзм – дві основні течії в релігії ісламу. За домінування в арабському світі постійно конкурують шиїтський Іран та сунітська Саудівська Аравія. Переважна більшість вірян Сомалі – суніти. В релігійні війни можуть бавитись лише ті, кому не шкода власного народу, відповів Юзеф. Мені байдуже, хто нам дасть зброю, хоч іудеї. Башир лише смикнув широкими плечима. Король і чорна вода. Мухаммед ібн Абдель-Азіз Аль-Сауд, хранитель 2 святинь і король Саудівської Аравії, втомленим поглядом оглянув присутніх міністрів. Перевів погляд на свої охайні пальці та провів ними по кромці мармурового столу. Не піднімаючи очей, мовив: «Як так могло трапитись, що наш нафтовий танкер потрапив у лещата цих жалюгідних дітей шайтана? Хіба наші кораблі не супроводжує військовий ескорт?»
Міністр оборони безпомилково зрозумів, що питання стосується саме його, і, витримавши належну павзу, можливо, король не закінчив свою думку. Відповів. Супровід усього торгового флоту неможливий через надзвичайну затратність. Як не парадоксально, але прибутки ескортних компаній перевищують заробітки самих піратів. Король кволо усміхнувся та підняв очі на міністра. Абдалла бін Халід належно прихилив голову у легкому поклоні. «Зрозуміло!» Слова хранителя двох святинь звучали спокійно та рівно. «Заробляють усі, хто може нажитись на цій ситуації!» Монарх дещо помовчав та продовжив. «Чому коаліція арабських держав бездіяльна? Що робиться для попередження таких терактів?» Міністр витримав закладену етикетом секунду та доклав. «Пірати базуються в густонаселених містах, закриваються цивільними, наче живим щитом. Військові можуть наносити лише точкові удари, що практично не приносять жодних вагомих результатів. Більш радикальні дії потягнуть за собою великі жертви серед мирних мешканців, а це суперечить міжнародному праву». «Ми вас почули», – м'яко перервав король і сам продовжив. «Резолюції ООН, суверенітет країни. Єдиний шлях – це діяти через військову допомогу міжнародно визнаного уряду Сомалі, котрий не те, що контролювати усе узбережжя країни не може, а навіть не здатен встановити цілковитий контроль у власній столиці». Міністр згідно кивнув. «Що ж», – повів далі монарх, – «життя наших вірнопідданих важливіші за ефемерне правило не вести переговорів із терористами». На мить замовк і владним голосом викарбував кожне слово. «Виплатити викуп та прослідкувати, щоб жоден матрос не зазнав ушкоджень, без розмежування на моїх підданих та іноземних найманців. Кожен, хто довірився нашій величності, знаходиться під її безпосереднім захистом». Король склав долоні, чим ознаменував закінчення засідання. Державні мужі піднялись. Проте погляд монарха зупинив міністра оборони. Коли зала спорожніла, хранитель двох святинь звернувся до Абдалли бін Халіда. «Вам знайома назва Blackwater?» «Це приватна військова компанія, що спеціалізується на доволі сумнівних воєнних операціях. Ми прагнемо запросити очільників цієї респектабельної організації на екскурсію Аденською затокою. Погодьте туристичний маршрут із коаліцією арабських держав та запросіть до участі в організації цього дозвілля наших європейських партнерів». Король замовк. Міністр усе зрозумів. Подальші пояснення були зайві. Кларк Пронсон поправив лацкане елегантного піджака, струсив сигарний попіл у попільничку і випустив хмарку тютюнового диму. Абдалла бін Халід терпляче спостерігав за роздумами засновника приватної військової компанії. Врешті очільник Blackwater відповів так, наче не розумів, за що йде мова. «Ми із задоволенням візьмемо за ескорт ваших суден». Міністр кисло посміхнувся на цю недоречність та пояснив більш наполегливим тоном. «Нас не цікавить охорона. Нас цікавить перетворення Аденської затоки у безпечну курортну зону. Для цього потрібно вибити усіх до останнього піратів Сомалі». Слова Кларка заплутались в густому сигарному димі. Абдалла промовчав, і Пронсон продовжив. «Військовий потенціал арабської коаліції дозволяє провести таку операцію в 5-7 днів». Знову не отримав відповіді, тому сам собі пояснив. «Але міжнародне право сильно обмежує вас у радикальних діях». «Недопустимих діях, репутаційно недопустимих», – врешті ожив співрозмовник.
Коаліція, як і її європейські партнери, прагнуть максимально дистанціюватись від покладеної на вас місії. В будь-якому разі це занадто масштабна операція. У нас відсутні достатні ресурси для її проведення. Байдуже зауважив Кларк. Пронсон відверто торгувався. Розумів, що навпроти нього сидить представник арабсько-європейської спілки, котра надала своєму делегату практично необмежені повноваження на час переговорів. Абдалі не подобалась нахабна гра співрозмовника, але був змушений прийняти його вимоги. Промовив з м'якою, проте неприховано зверхньо іронічною посмішкою. Крім оплати самої послуги, вас забезпечать усім необхідним, включно з підтримкою у повітрі. Сигара обурено зашипіла у попільничці. Пальці Кларка безжально розчавили її обденце. Цей жест фактично означав погодження справи, але для повної однозначності Пронсон підтвердив словесно. «Гаразд, ми в ділі!» Владика Сомалі. Юзеф подумки усміхнувся. Пригадував, як тремтячі пальці Ханні теребили пачки новеньких купюр національної валюти Сполучених Штатів. 75 тисяч доларів за пай, виданий на старенький гранатомет із комплектом боєприпасів. Спантеличена жінка навіть не уявляла, що її дивіденди – це лише невелика крапля в морі порівняно із реальною сумою викупу за танкер Саудівської Аравії. Туманний погляд Юзефа ковзав по неновим, проте добре оснащеним іранським катерам. Флот, хоч і мініатюрний, відкривав неосяжні можливості для тероризування усієї Аденської затоки. Нечутно підійшов Башир. Темна постать вивела із задуми очільника корсарів. Здоровань, оглядаючи плоди своєї успішної угоди, тихо промовив. Міжнародна спільнота вирішила підсилити допомогу урядовим військам. Нас чекає суттєва загроза з боку Могадішо. Примітка. Могадішо. Столиця Сомалі. Юзеф не стримав саркастичного крякання. Кинув гострий погляд на співрозмовника та широким жестом окреслив новітні військово-морські потужності піратів. Насправді доволі скромний набір воєнізованих катерів, хоча і щільно утрамбованих різноманітною зброєю. Промовив. «Чим нам загрожує Могадішо? Місто навіть не повністю контролюється так званим центральним урядом». Повернувся до Башира. «Для того, щоб воювати, потрібна зброя. Ти знаєш, де у Сомалі виготовляють зброю? Де створюється хоч один патрон?» Здоровань мовчав, і Юзеф повів далі. «Отож потрібні кошти на закупівлю, але ще потрібні ті, хто продасть цю зброю. Бажаючи нагрітись на чужій крові завжди знайдуться. Той самий Іран, Європа, суніти». Юзеф відмахнувся від аргументів колеги. Змінив тему. «Башире, той, хто контролює затоку, той контролює Сомалі. Нам не потрібно надто багато зусиль. Усе, що знадобиться, це після низки успішних операцій проявити гуманність та відпустити без викупу ключові торгові судна». Промовець зробив паузу, витримав здивований погляд співрозмовника та пояснив. «Мир та спокій на одному з головних торгівельних шляхів – ось це головна мета міжнародної спільноти. Для них важливо підтримувати діючу архітектуру світу, а вона базується на морських товарних перевезеннях. Їм байдуже, хто керуватиме в Сомалі. Головне, щоб Аденська затока перетворилася на безпечну зону». Уста Юзефа розтягнула хитра усмішка. Вів далі. «Ми припинимо рейди і накладемо невелике мито на проходження кораблів. Усе. Ніхто не відмовиться платити мізерний податок. Адже яку б неймовірну суму ми не запросили, вона не до порівняння із затратами на воєнізовані ескорти.
Увесь світ буде платити данину за проходження Аденською затокою, навіть Суецький канал. Це взаємовигідна угода. Світ отримує стабільність в регіоні за невеликі гроші і… Чоловік театрально помовчав. І цілком логічну умову – припинення поставок зброї нашим опонентам. Повернув погляд до Башира та з тріумфальною посмішкою зазирнув в його округлені подивом очі. За місяць усім автономним урядам Сомалі не буде чим стріляти. Воювати вони зможуть лише загостреними палицями. Все, що їм залишиться, це самим приповзти до нас з мирними пропозиціями. Повторюю, хто володіє затокою, той володіє Сомалі. Башир не знайшов, що відповісти. Мовчали. По тиші розливався тихий шурхіт хвиль, на котрих гойдались піратські катери. Врешті Башир виринув із своїх роздумів, вказав на трофейні рибацькі траулери, чиї команди загинули у нестерпних умовах, та промовив, наче до моря. «Нам не пробачать тих, хто не повернувся». «Пробачать?» – гаркнув Юзеф. Вгамувався і поводив роздратовано головою, саркастично посміхаючись одним кутиком губ. Взяв Башира за плече і сказав: «Та усім байдуже. Їм так само байдуже до наших голодних дітей, як і до своїх власних громадян. Інакше б за цих бідолах заплатили б викупи. Верховним керманичам ключових держав важливо зберігати діючу світобудову. Домовлятись вони будуть з тими, хто забезпечить спокій в регіоні. Контроль над затокою робить нас легітимними правителями. Всі решта самопроголошені уряди Сомалі – розхідний матеріал». Юзеф рвучко розвернувся і пішов до бази. Башир ще секунду постояв, переварюючи почуте, та рушив слідом. З контрольної вишки гаряче замахав руками вартовий. На базі почалась метушня. Мобільні телефони та рації співрозмовників водночас заголосили, але звук апаратів втонув у пронизливому свисті. Рвонуло. Вибух роздер узбережжя. Мішанина піни та піску викинула високо вгору зашвартовані катери. Судна, зробивши піруети в повітрі, наче списи встромили свої носи в ґрунт. Вакханалія свисту та розривів заполонила довкілля. Вогняний вал здійняв піщану бурю та посунувся вглиб суходолу, виорюючи усе навкруги в однорідну кашу. Прикриті масованими ударами з повітря, десантні кораблі досягнули берегів. Штурмові загони ПВК «Блекватер» висадились на сушу та почали масштабну зачистку воєнізованих баз морських піратів. 1500 кілометрів берегової лінії запалали в нещадній круговерті. Смерть вогненними руками без розбору згрібала усіх підряд. Сомалійці гинули десятками за раз. Тих, кому вдалося уникнути пошматування в шквалі ракетних ударів, невдовзі отримували неминучу кулю від штурмових загонів приватної воєнної компанії. У цій розправі полоненим не залишалось місця. Юзеф підхопив скривавленого Башира. Крізь дебелі білосніжні зуби здоровання просочилось незлостиве іронічне зауваження. «Ти був правий, Юзефе. Керманичі світу готові на все, аби вберегти архітектуру світобудови. Лишень домовлятись вони з тобою не будуть. Ти надто переоцінив нашу вагомість». Башир відвів погляд. Над двійкою муренів стояв закутий в амуніцію солдат із наведеним на них автоматом. Юзеф не встиг відповісти. Автоматна черга обірвала дискусію. Останні пірати 21-го століття припинили своє існування.